Андрій Головань на війні пережив чимало. Повернувшись додому, долучився до спілки учасників бойових дій АТО. Тоді і виникла ідея створити музей. Наших дітей треба закувати і виховати в патріотичному духу, довести їм, що таке війна, навчити працювати зброєю, зміновибуховою справою, більш дотепно довести ті речі, які вони на даний момент наживу не бачили, але щоб почули від воїнів АТО, і більш детальніше розказати їм, опрацювати, послухати дітей, що діти скажуть нам відповідь. У музеї героїв АТО міста Гайсина налічується понад 500 експонатів, зібрати які протягом 2 років допомогли бійці, волонтери та всі небайдужі. Це особисті речі учасників антитерористичної операції. Зброя, муляжі гранат, прапори, дитячі листи та малюнки, обереги. В центрі експозиції – макет Донецького аеропорту, аналогів якому в Україні немає. У нас масовий поток екскурсій. Наприклад, за 4 дня ми вже прийняли, по моїх цифрах, 255 людей. На даний момент люди задоволені, діти не хочуть звідси виходити, в них є ще маса питань. Наприклад, одна екскурсія проводиться годиною 15 хвилин. Для дітей на даний момент мало, їм хочеться більше подержати, наприклад, зброю, подержати експонати. Хочуть почути розповідь, наприклад, про каску, про Донецький аеропорт, про АК-74. І багато інформації. Зараз ми не можемо всю її дітям розповісти. І наплив. І в мене сьогодні вже 5-й А-клас. Другий раз сьогодні приходив на відвідування музею. І я розумію, що їм мало інформації, вони все більше і більше хочуть почути. Музей створений на базі спілки учасників бойових дій АТО Гайсина та Гайсинського району, котра об'єднала колишніх воїнів для захисту спільних інтересів. Основні завдання – це соціальний захист учасників АТО, їх сімей, сімей загиблих. Також одне із завдань, таких, як ми вважаємо, воно у нас теж поряд з соціальним захистом стоїть на першому місці, це військово-патріотичне виховання підростаючого покоління. Є знайомі волонтери в Вінниці, які в Пироговці, наприклад, допомагають. Ті хлопці, які приїжджають, зловживають алкоголем, Микола Миколайович теж не остається осторонь, у нього є знайомі люди, які теж допомагають. Наприклад, в мене ситуація така була, коли я вернувся, я не міг знайти собі місця. Чесно, я скажу, я почав зловживати, але коли я з ним поспілкувався, він мені дуже сильно в цьому допоміг, щоб я перестав вживати алкогольні напої, я став, чесно сказати, на ноги. І за цього я поважаю нашу організацію, що наші хлопці друг друга не кидають, стоять пліч-опліч, допомагають в будь-якій ситуації. Ми не дивимося сімейні справи, не сімейні, міліція, не міліція. Ми стараємося друг друга витягнути, поставити на ноги, більш удосконалити, довести людям те, що ми не роботи, ми не воїни, а то ми розумово здібні люди. На сьогоднішній день спілка нараховує 756 чоловік. Десь певний відсоток зараз знаходиться в зоні АТО. Членів спілки багато знаходяться на контрактній службі. Якщо не в зоні АТО, то вони десь в місцях постійної дислокації своїх частин. Багато демобілізованих у нас фактично непрацевлаштованих залишилось десь відсотків 10. А то в основному всі працюють, мають роботу. І на сьогоднішній день у нас близько 200 чоловік із членів спілки, близько 200, тому що точної цифри я назвати не можу, постійно змінюється ця цифра. Близько 200 отримали поранення, бойові травми, контузії на фронті. Близько 40 чоловік вже отримали статус інваліда війни,
теж змінюється ця цифра. Одним надають, з інших знімають, тому точних цифр не можемо назвати. І хоча працює спілка не так давно, має вже певні досягнення. У нас доволі потужне фінансування йде з як з районного, так і з міського бюджету. У цьому році на матеріальну допомогу учасникам бойових дій з початку року було виділено 150 тисяч, потім було додатково на друге півріччя додатково ще було надано 75 тисяч гривень. Це йде тільки матеріальна допомога на лікування, тому що, я ж говорю, у нас багато поранених людей, які потребують лікування. Крім того, у нас є така в сім'ях учасників АТО, у нас є діти онкохворі, ми надаємо їм таку допомогу, 500 тисяч чи 2 тисячі гривень, це не суттєво, воно не допоможе. От мінімально, що ми можемо, це і мінімально, і максимально, ми надаємо по 10 тисяч гривень такої матеріальної допомоги таким сім'ям. Крім того, майже 400 тисяч було надано на оздоровлення дітей в нашому місцевому санаторії ювілейній в селі Степашках. 90 дітей було оздоровлено. Практично всі, хто звертався, всі оздоровлені. Поруч із музеєм обладнали Алею Слави, присвячену бійцям, котрі загинули, захищаючи незалежність України. Їх в Гайсинському районі 16. Микола Рудик народився на Житомирщині у великій родині, де він був п'ятою дитиною. Вищу освіту здобув у Київському інституті фізкультури і спорту. За фахом – реабілітолог. Чоловік – професійний марафонець. Перше спробував себе у цій справі під час навчання у технікумі. Неодноразово брав перші місця у забігах, як в рідній країні, так і за кордоном. Має звання майстер спорту міжнародного класу. Самий старт був важкий – це 55 кілометрів. Я там раз був другий, раз третій. Це в Альпах, Франції. Тобто на фініші дві людини померли на моїх очах. Тобто тут дуже навантаження сильне, старт на 670 метрів, а піднімались більше 2000 метрів. І знов вниз. 23 роки Микола Рудик віддав військовій справі. Відповідав за фізичну підготовку Державної прикордонної служби України. Завжди поєднував роботу зі спортом. 2014 року доля марафонця різко змінилася. Учасник Революції Гідності. У ніч з 18 на 19 лютого він виносив поранених з палаючого будинку профспілок. Там і отримав важке поранення. Снайперська куля влучила у око, а осколками було знівечено ліву частину голови. Він переніс 4 операції на головному мозку. Польські хірурги ледве врятували йому життя. Він не розізлився на світ, там, не зневірився, там, не критикував там, когось ще більше. От він розумів, що ну, це так сталося, це так випадок, але він ну, не втратив оцей патріотизм. Він як в нього був, так і він залишився і ще більше посилився. Команда із 10 осіб у футболках із написом «Армія України» виступила одразу у 3 дисциплінах – забігах на 10 і 42 кілометри та заїзди на ручному велосипеді. Це був перший забіг Рудика після тривалого перебування на лікарняному ліжку та реабілітації. Він першим прийшов до фінішу, дистанцію у 42 кілометри, 195 метрів, здолав за 3 години 1 хвилину. Каже, допомагала віра і наполегливі тренування, підтримку відчував від дружини Галини і донечки Вікторії. Я там на круг, на півтора всіх обігнав просто, все. І мене консул там питають: «Микола, а ти там зможеш марафон бігти?» Я говорю: «Я завжди зможу, але як Бог дасть». Говорю: «Раніше я в себе вірю, а коли зараз голова, як воно поведеться?» Я говорю: «Ну, буду старатися». Це був для нього такий стимул і, як сказати, таке піднесення, духовне піднесення, що його запросили. Що він не інвалід, що він нарешті вірить в себе, що він може довести, що не треба його списувати.
Микола запевняє, бігає не заради встановлення результату чи нагород, а заради пам'яті героїв Небесної Сотні, загиблих в Іловайську і під Дебальцево, заради всіх, хто віддав життя за незалежність України.